Це наша як спальня. Тут сплять наші чоловіки, тут ми, тут тепло, добре, затишно. Тут ми готуємо ліси, коли є світло. Це електроплити. Тут ми обідаємо, снідаємо, вечеряємо. Тут миємо посуд, дівчатка. А отут, за це особлива вдячність, коли нема світла, тут у нас душова кабінка. Коли нема світла, дякуємо місцево. Вони нам принесли оцю газову плиту і заправили газовий балон. Галина Луценко – переселенка з Луганщини. Тут з нею проживає її чоловік та односельчани. Вони ховалися від обстрілів у одному підвалі в селі Макіївка. Потім евакуйовувалися, а тепер проживають разом, розповідає жінка. Півторамісячне сидіння у погрібі. І кожний день канонади, постріли. Да які там снаряди рвалися поряд. От це вже було останнє краплею, що ми зібрались. Просто вже в нас серця не витримували. В Макіївці до повномасштабної війни проживало близько 350 людей. Тепер не залишилося нікого. Вони виїжджали майже останніми, розповідає Валентина Левченко. Прийшли два прильоти, попали до сінника. Два сінника і в стіну тут, де ми сиділи, ми там в оголочок забилися, як мишенята ті. І я молилась, думаю, боженька, ну спаси нас, ну поможи, ну ми ж так вже скільки ми пережили, скільки ми всього перенесли. Летять осколочки, везде, все торохтить, шифер злітає, ну не знаю, ми осталися живі. Біля ліжка Валентини Левченко стоять ікони, які раніше були у її будинку. Жінка каже, коли ракета влучила у нього, ці ікони залишились майже неушкодженими. Ні кирпича нема, ні вікон нема, ні дверей, а стоїть одний святий вугол. І на цьому святому вуглу висять оці ікони. Оцей рушничок, ну нічого з ним не сталося. Я підійшла до цих ікон, стала на коліна і почала молитися. Коли Валентина ховалася від обстрілів у підвалі, вона записувала свої переживання у зошитах, які планує передати дітям. За кожен день писала, що зі мною трапилося. Я писати мені було важко. Також з Макіївки Валентина вивезла тексти пісень, які зараз співають, коли немає світла. Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Зивала до своїх дітей. Переселенці проживають у дитсадку села Колиндяни. Для того, щоб не було холодно, зробили пічку. Ми топимо тут групочками. Добре. І тут ввечері, як світла нема, ми ж розуміємо за світло, що це загальна біда. І сидимо тут. Дрова для пічки заготовляють самі, каже переселенець Микола Клочан. Дрова рубаємо там, деревиня вон. Оце пиляли. Тут у нас оце пила циркулярна, двигун там у приміщенні. Дрова як попиляємо, то наготовили. Оце зараз мокрі, які там підсохнуть, попиляємо, прибираємо, пічку бачили. Щодо харчів, переселенці кажуть, що отримують продуктові набори від волонтерських центрів. Також дещо приносять місцеві. Сьогодні на обід – борщ. Нам подарували підзимники, от. Так що у нас тут романтика. Так, Роман. Анастасія Кисіль, Оксана Гарияш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.